вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі «Тема дня», у студії працює Галина Лебедєва. З настанням епохи інформаційних технологій, з появою інтернету, книга, здається, втратила свої позиції для людини та відійшла на задній план. Чи справді це так, нам розкажуть наші гості. Люди, які не просто читають книги. Вони їх пишуть, збуджують інтерес і залучають до читацької аудиторії людей різного віку. Сьогодні у студії голова Волинської організації Національної спілки письменників України Ольга Ляснюк та арт-менеджер книгарні «Є» Анна Луцюк. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи залежить цікавість до літератури, власне, від рівня інформаційних технологій та технологічних здобутків цивілізації? Мені здається, що книга не втратить ніколи своєї актуальності через те, що люди наскільки втомилися від гаджетів, смартфонів. Вони постійно на роботі в екрані, і саме можливість взяти в руки паперову книжку з душею, яка має запах, продовжує її актуальність, і людям хочеться читати. Тримати книжку в руках електронні ніколи не витіснять справжню паперову, на мою думку. Я хіба можу погодитися з Анею, тому що, направду, як на мене, телебачення не може витіснити театр. Точно так само будь-які гаджети не зможуть впоратися, так би мовити, з паперовою книжкою, хоча дуже добре, що є альтернатива. Який читацький інтерес до сучасної української літератури? Минулого року було дуже багато дебютів. Це автори, які тільки з'явилися в Сучукрліті, але вони вже про себе заявили яскраво і думаю, що знайдуть своє місце в літературі. І інтерес підтримує попит через те, що з'являються автори, з'являються люди, які читають, які постійно слідкують за новинками. І це не тільки класика, а це те, чим живемо ми зараз. Тобто інформація про якісь важливі теми, актуальні теми. Тому сучасна українська література актуальна і цікава, і добре, що вона є, розвивається і набирає темп. Які теми є актуальними? Наприклад, ще кілька років назад була популярна тема Майдану, тема війни. Зараз люди від цього хочуть втекти, десь зануритися в культуру і розслабитися. Тобто, якщо раніше книжка, вибирали інтелектуальну книжку, зараз хочуть легкого, спокійного, просто ж саме те, що відрізняється від сьогодення. Як на мене, то, звичайно, що є вічні теми. Лише їх висвітлюють у різні часи по-різному, скажімо так. І колись ті, хто були класиками, писали про те, що і нині сущі пишуть письменники. Тільки ми живемо в різні часи, ми живемо в різному темпі. Мабуть, тому наше світовідчуття і відрізняється. Вже почали говорити про Революцію Гідності. Власне, після Революції Гідності в нашій державі відбулося дуже багато змін, які торкнулися і української культури. Як змінився книжковий ринок за цей час, за останні роки? Якраз Революцію Гідності можна вважати таким собі вододолом. Що було до і що було після. Через те, що з Революцією Гідності всі книговидавці очікували, що інтерес, зацікавленість до книги трошки спаде. Економічна криза, інші умови, війна, людям буде не до читання. Але насправді все сталося абсолютно навпаки. Люди втікають в культуру, люди хочуть читати, люди пізнають абсолютно повністю, як українські 20-ті, українські 60-ті, так і Сучукрліт. Саме зараз такий пік популярності книжки, і видавці цей інтерес підтримують, орієнтуються на попит і видають багато чого цікавого, вартого. І ще кілька років назад вибір був абсолютно не такий. Російська книга витісняла українську, завозилось дуже багато за кордону. То зараз ситуація змінилася і заповнюється ніші бізнес-літератури. Перекладна проза, як сучасна, так і класика, все з'являється українською і читачам є де розгулятися. Пані Олю, що ви можете сказати про рівень обізнаності волинян з літературою краю? Власне, не можна казати однозначно, тому що, скажімо, якщо брати Луцьк, де переважна більшість там живуть письменники, нині сущі, то в Луцьку їх і краще знають, тому що це знайомі, знайомі знайомих, це вчителі, які запрошують проводити уроки української літератури. Якщо говорити про глибинку, навіть не дуже далеку, але
трошки вбік десь, чи в один, чи в інший від Луцька, то, звичайно, ситуація дещо гірша. Можу сказати, що от буквально на минулому тижні ми робили дві презентації ось альманаху «Світязь» нашої Волинської обласної організації Національної спілки письменників України. І ми побували в Рожищі та в Ковелі. Ну, направду, був живий інтерес. Тобто, без перебільшення можна сказати, що не спонукали людей прийти, а люди прийшли самі, і у них виникали питання, вони цікавилися. Тобто, вони прагнуть живої розмови з письменником. Проблема виникає хіба на тому рівні, що виїхати кудись не так то й просто поїхати. Тобто це потрібно знайти транспорт, знайти кошти. Ну, письменнику це нині видається не таким уже простим, зважаючи, ну, зокрема, на книговидання на Волині, із ситуацією книговидання на Волині. Тому ми, звичайно, знаходимо способи, аби бути ближчими до наших читачів, але, можливо, не так нас виходить, як би хотілося. Скажіть, будь ласка, а чим цікавиться молодь? Що потрібно сьогодні для молодого покоління, аби книга стала невід'ємним атрибутом життя? Мені здається, що в Луцьку є добра частина людей, які постійно слідкують за новинками, цікавляться. Але з 200 тисяч населення це є всього кілька тисяч, серед них багато молоді. Я думаю, що саме такі поїздки авторів, всеукраїнські тури і всеобласні, коли читач поруч з письменником може поставити питання, може щось уточнити, ну, спонукають до читання і збільшують читацьку аудиторію. І саме завдання письменників не лише писати тексти, а й їздити, розказувати про них і зацікавлювати людей. Які літературні твори, що з'явилися останнім часом, ви вважаєте важливими? Їх дуже багато через те, що, ну, я працюю в книгарні і просто в паніці, коли приїжджають новинки. Їх дуже багато, очі розбігаються, хочеться все прочитати, але прочитати все нереально. Тому знаковими, я думаю, що варто сказати, видавництво Жупанського минулого року видало «Уліса» Джойса. Це книжка про один день життя людини, але вона отака товстенька, і щоб її прочитати, треба точно не один день. Дуже добре, що книжка з'явилася українською. Перекладач працював над перекладом кілька десятків років, він так і не встиг завершити, закінчував інша людина цю книжку перекладати. І класно, що вона з'явилася українською. Я надіюся, що знайду час її прочитати, вона вже стоїть на поличці, чекає мене. І цих книг дуже багато. Це одна, яка знакова для мене особисто. Я її навела в приклад. Ну, як на мою думку, ну, теж можу погодитися з Анею, тому що книжок насправді виходить, ну, неймовірна кількість. І перечитати всього, ну, неможливо, фізично неможливо. Але, звичайно, я хочу популяризувати твори волинських авторів і самих волинських авторів. І в минулому році, до речі, вийшло багато книжок саме волинських авторів. Хоча вони вийшли не лише у Луцьку чи на Волині, вони вийшли далеко за межами нашої області. От, ну, Надія Гуменюк, Володимир Лис, Андрій Криштальський, Юрій Жзелюк. Також нова книжка вийшла у Клави Корецької. В Олександра Клименка поетична книжка. Тобто я можу так називати ще багато, хай вибачить, кого не згадала. От, і я закликаю бути уважними саме до книжок наших авторів, місцевих. От, тому що, так би мовити, ті, хто далі, вони ніби далі, і тому ми їх оцінюємо трохи інакше. А ті, що свої, вони на місці, і, можливо, ми інколи їх трохи недооцінюємо. Ну і вже, я не знаю, чи це так скромно, чи це буде трохи нескромно, але похвалюся і своєю книжкою. Це «Без іронії». От, я не знаю, наскільки вона варта прочитання, це судити читачам про це. От, але вона вийшла теж у 2016 році. От, і, ну, я з цього дуже тішуся. Кілька слів про цю книжку ви вже почали. Що за книжка, що за збір? Ну, про «Без іронії» вже кілька презентацій було, і у книгарні є. З Анною Лицюк ми робили презентацію. Це книжка емоційної безсюжетної прози.
От. Але що це таке детальніше, ну то вже хай кожен сам для себе прочитає і зрозуміє, що вкладено в ці слова. Хочу сказати, що ця книжка – це як оголений нерв, це така суцільна-суцільна емоція, яка переходить там, від радості до суму і навпаки. От, але тут багато того, що йде справді від душі і глибоко переживалося мною. Це якщо коротко. Як ми вже сказали, книга вічна, і ніякі інформаційні технології не витіснять її з життя людини. Але все ж таки, чи потрібно сьогодні популяризувати книгу? Чи потребує вона популяризації? Звичайно, коли книжку поставити на поличку, вона сама не продасть себе. Для цього треба робити масу-масу дій. Це і всеукраїнські тури, і якість видання. Тобто мало, щоб всередині було цікаво наповнено. Воно ще має бути якісно зроблено, щоб людині просто захотілося взяти, щоб книжка просилася до тебе в руки, і ти не зміг з нею розлучитися після того, як доторкнешся. Тому популяризація – це важливо і потрібно. Це і розмови з письменниками, про які ми говорили, і тури. Ну, так. Це часто ще і епатаж, який привертає увагу і до книжки, і до письменника. Ну, це теж важливо. Так чи інакше, люди хочуть яскравої картинки, а не лише якісного тексту. Досить активно популяризують книгу в книгарні «Є». Пані Анно, чим зацікавлюєте своїх читачів та покупців? Ну, в нас дуже багато відбувається заходів, презентацій. Це як і волинські наші автори, так і приїздять з усіх усюд, з Києва, Львова, Тернополя. Зовсім нещодавно Луцьк, можна сказати, був так частково присутній на культурній мапі. Зараз всі обов'язково включають його в свої тури і відвідують. Тому важливо, що культурне життя в нас вирує. Інколи навіть люди втомлюються, що скільки заходів за тиждень, вони не встигають все відвідати, як і все прочитати. За якими критеріями формуються культурні заходи, які проводите у своїй книгарні? Це має бути цікаво, сучасно. Тобто всі новинки, що виходяться, якщо автор зацікавився, якщо ми працюємо з цим видавництвом, то, звичайно, наші двері широко для всіх відкриті. І ми тільки за те, щоб книжка популяризувалася, щоб її читали. Це навіть, ну, книгарні є, це не бізнес, це місія просвітництва. І ми над цим працюємо, стараємося не лише в Луцьку, а в цілій Україні. Розкажіть трішки більше про аудиторію вашої книгарні. Більше чоловіків, жінок, молоді, якого віку? Ну, жінки зазвичай найактивніші, вони відвідують презентації і більше купують, але аудиторія дуже широка, починаючи від маленьких-маленьких дітей, які приводять своїх батьків за руку, тягнуться до поличок, звідки можуть дістати, звідти дістають і бігом на касу біжать. Так і старші люди, пенсіонери, інколи їм, звичайно, приходиться важко відкладати по десятці від пенсії, щоб купити омріяну книжку. Але особливість книгарні є в тому, що в нас є місця для читання, і ми за те, щоб люди, якщо не можуть собі дозволити купити, вони можуть прийти, почитати, побути в книжковому царстві і насилитися з цією атмосферою, енергією. Заходи для діток, акції для діток теж? Заходи для діток у нас проводяться. Є дитячі суботи, що два рази в місяць відбуваються. Це і майстер-класи, і презентації дитячих книжечок, і різні читання. Тобто важливо, щоб маленькі дітки привчалися ходити у книгарню і слідкувати за тим, що відбувається в літературному світі в Україні. Які заходи плануєте провести в книгарні найближчим часом? Ми нещодавно, Оля згадувала, що вийшла книжка в Олександра Клименка. 25 лютого буде презентація цієї збірки поезії. До речі, Оля буде модерувати, тому всіх запрошуємо на 5 годину у книгарню «Є». Буде цікаво, поетично. Проведемо так зиму з доброю поезією. 22 числа до нас приїде Валентина Прокіп. Це упорядниця книжки Лесі Українки «Вибране листування». Тобто близько останні кілька десятків років, 40 точніше кажучи, ця книжка не видавалася. І зараз от упорядниця зробила хорошу, якісну, важливу роботу, де перед нами постає не хрестоматійна Леся Українка, а справжня особистість з її болями, з відвертістю. Читати дуже цікаво, і презентація, яка відбудеться до дня народження поетеси, теж має бути цікавою.
Пані Олю, минулого року ви стали головою Волинської організації Національної спілки письменників України, з чим вас ще раз вітаємо. Дякую. Чи потребує спілка письменників реформування, вдосконалення? Звичайно, потребує, тому що, ну, і буду відвертою, сама спілка – це є пережиток совєтських часів. Вона була створена при радянській владі. І, власне, великою мірою була спрямована на те, аби письменників, можливо, в такі собі рамки загнати. Тобто ми вам платимо гонорари, ви отримуєте те, що хочете, але влада натомість теж отримувала відсутність спротиву, скажімо так. Хоча спротив все-таки був. Письменники теж, як у народі кажуть, люди не глупі. От, і вони знали, як зробити, і щоб отримати належне, і щоб не прогнутися під радянську владу. Звичайно, що з тих часів все-таки національна спілка змінилася. Пробують зробити кроки над її реформуванням, хоча, звичайно, цей процес є досить непростим. От, але коли у мене запитують, чи потрібна спілка письменників загалом в Україні, я завжди порівнюю це із тим, що коли ми живемо в старому будинку, ми хочемо його або відремонтувати, або побудувати новий. Ми ж не руйнуємо старий, а тоді починаємо будувати новий. Ми живемо в старому, а поряд будуємо новий, або облаштовуємо той, в якому живемо. Мені здається, що із спілкою ситуація дуже аналогічна. Ви працюєте з молодими літераторами, авторами? Звичайно, це поза сумнівом. От, у нас, до речі, є таке непогане поповнення у лавах Національної спілки письменників. До нас прийшли ті, кому заледве 20. От, наприклад, так би мовити, найновіший член нашої організації – це Юлія Фінковська, якій всього лише 21 рік. Вона була прийнята у спілку поза конкурсом. Її відзначили на Всеукраїнській нараді молодих літераторів. І поза конкурсом її прийняли до спілки. Ну і от вона є вже членом нашої організації. Ну і чому я, в принципі, невимовно тішуся? Тому що молода кров – це означає щось нове, це означає, можливо, більше енергії, більше руху, більше, мабуть, цікавості, якоїсь жвавості і так далі. Тому ми молодих радо вітаємо. І працюємо навіть з тими, хто ще не є членом спілки. От, ми намагаємося бути відкритими для усіх, окрім графоманів. Скільки учасників нараховує нині ваша спілка? Нині у нашій організації Національної спілки 44 члени. На жаль, у січні не стало нашої поетеси Світлани Костюк, світла їй пам'ять. От, тому наразі нас 44. Як на вашу думку, чого не вистачає видавничій справі в Україні? Я думаю, що якраз вистачає багато, що, звичайно, там зараз заповнюється ніша бізнес-літератури. Ще кілька років назад не було жодного найменування українською, все завозилося з Росії. Зараз з'явився вибір, кілька видавництв активно перекладають, видають, і ці книжки завжди в топах, людям цікаво по особистісному розвитку, по бізнесу. Тобто література, якої раніше не визначало, зараз в зоні досяжності, і україномовного читача це дуже тішить. Звичайно, хотілося, щоб були якісь приклади успішного українського бізнесу, а не саме закордонного. Хоча можна назвати Ореста Зуба, по особистісному розвитку от вийшла книга «Формула продуктивності», яка одразу через кілька днів потрапила в топи, і людям подобається читати саме в Україні, написане в українських реаліях. Тому я тільки за те, що видавництва розвиваються, працюють над собою і навіть починають конкурувати. Якщо раніше видавали, що вийшло перекласти, що вийшло домовитись, то зараз слідкують, що цікаво в світі, що видається в сусідніх країнах, Польща та інші найменування, розвивається видавнича справа. Чи достатньо в нас якісної перекладної літератури?
За цим треба слідкувати дуже уважно через те, що набираючи темпи, не завжди вистачає перекладачів, редакторів, інколи через невисоку оплату над цим працюють студенти без відповідного досвіду. Тому я сама завжди передивляюся книжки і раджу покупцям бути уважними до тієї чи іншої, щоб не розчаруватися. Через те, що помилки помітять не всі, але коли приходять філологи, для яких це дуже боляче зустрічати 5 помилок на одній сторінці, то ми стараємося попередити. Наскільки доступною є хороша книга? Це взагалі болюча тема. Щоб книжка була доступною, вона повинна коштувати не більше 3% від зарплати. А в наших умовах хороша книжка коштує біля 100 гривень, 150, якщо це по бізнесу. І для населення взагалі купити важко, через те, що ціни однакові, що в Луцьку, що в Києві, але зарплати, як ви розумієте, відрізняються. Хоча лучани, незважаючи на це все, читають, приходять і намагаються слідкувати за новинками. Та, як на мене, то варто не знижувати ціну на книжку, варто зробити людей соціально захищеними, аби для них книжка була не розкішю, а необхідністю, мабуть. Тому книжки доступні, лише у нас, мабуть, трошки не той соціальний рівень. Та якщо порівнювати з цінами в Європі, то в Україні книжки найдешевші, через те, що все друкується насправді в доларах. І як перевести на наші гроші, це виходить не так багато відносно європейських зарплат і в порівнянні з Європою. Але, на жаль, як не крути, в Україні найменше купують книг в порівнянні з сусідніми країнами. На одну душу населення виходить в рік 3,5 книжки. В той час, як в розвинутих країнах, це значно більше. Скажіть, будь ласка, чи захищене авторське право сьогодні в епоху інтернету? Взагалі в нас законодавство не до кінця продумано, не детально розписано, тому виникають різні неприємні ситуації, але мене особисто не стосувалося, тому я не зможу якось чіткіше відповісти. Так, в нас загалом авторське право як таке не прописане аж настільки, щоб могти подати позов за плагіат. На жаль, в нас поки що не той рівень розвитку. Хоча це надзвичайно важливе питання. І я думаю, що, мабуть, саме письменники, які за професією ще є юристами, попрацюють над цим і вдосконалять цей момент. Які найгостріші проблеми сучасного письменника? Найгостріша, мабуть, та проблема, що серед професій в Україні письменника немає. З 2009 року такої професії, як письменник, в Україні немає. Тому це, мабуть, таке хобі, яке насправді обходиться зовсім недешево. Але з іншого боку, письменники найактивніші були, мабуть, завжди у найскрутніші часи. Це, мабуть, як дія пружини. Чим ти її більше намагаєшся скласти, тим вона жорсткіше вистрілює. Тому, бачите, тут і авторське право, і відсутність в переліку професій. Тобто це соціально письменник незахищений, по суті. Він мусить, окрім того, щоб заробити собі на життя, то ще й заробити на те, щоб видати книжку. Або хіба що пощастить і виграє якийсь грант, і за ці гроші видасть книжку. Письменники незахищені і вразливі, але, мабуть, саме тому вони в Україні такі талановиті. Пані Анно, пані Олю, за якими критеріями ви обираєте книги собі, які читати? Та я працюю в книгарні багато років, книги купую постійно. Правда, читати постійно не вдається через те, що постійно витісняє щось одне інше. Взагалі книжку я купую, коли вона не тільки цікавий автор, а гарно видано, якісно видано, щоб було добре і собі прочитати, і комусь з друзів дати почитати, вона не втратила свій вигляд і
зберегла цінність не тільки зараз, а й через багато років. Те, що буде актуальним і те, що буде важливо для мене, для моєї сім'ї. Тобто я надіюся, що в мене в бібліотеці лише ті книжки, які будуть жити не рік, не як дадена моді, а багато-багато десятків. Звичайно, для мене це передовсім текст. Але ми вже теж стали такі трохи баловані, і ми не можемо купувати книжку, яка погано оформлена, або коли з неї вилітають сторінки. Тобто, ну, ти розумієш, що цю книжку ти візьмеш один раз, прочитаєш, вона розлетиться, якщо вона написана на високому рівні, тобі просто буде її шкода. Тому краще купити, щоб і була і оформлена добре, і палітурка, щоб привертала увагу. Ну і, звичайно, ну, те, що найважливіше для художнього видання – це текст. Якщо книжка з перших сторінок не зацікавила вас, продовжуєте читати чи відкладаєте все-таки на полицю? Ну, важко сказати. Через те, що, наприклад, книжка Софії Андрухович «Фелікс Австрін» в році 2014-му вона отримала премію BBC як найкраща українська книга. Перші сторінки мені давалося важко, але я пробралася через це і потім прочитала з задоволенням. А коли дізналася від авторки, що коли вона працювала над цією книжкою, їй теж було писати важко перші сторінки. Вони її не йшли, вона вибудовувала цей світ, а це завдання непросте. Тому інколи в читача і в автора збігається відчуття на початку книжки, хоча в процесі, якщо текст захопливий і вартий уваги, я все-таки зберу силу в кулак і дочитаю до кінця. Так, звичайно, є такі книжки, які не просто прочитати від А до Я на одному подиху. Хоча, зізнаюся, у мене є недочитані книжки. Я не буду називати які, але вони недочитані і вони такими і лишаться. От. Але я намагаюся просто спочатку ще якось дізнатися трохи перед історією цієї книжки. От. Мені треба пробудити цей інтерес в мені, от. А тоді вже буде залежати, як я її освою. От. Якось так. І дуже дякую вам за розмову, за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що сьогодні з нами вели розмову голова Волинської організації Національної спілки письменників України Ольга Ляснюк та арт-менеджер книгарні Є Анна Луцюк. Дуже вам дякую, глядачам. Дякую за увагу. На все добре, до зустрічі на каналі Нова Волинь.